Везде она проводит. Тримай його, тримай! Укнула мама Максиму. Вона сіла на порозі в капці. Хлопчик якраз закінчував одягатися на бока. Вночі прохопив мороз. І зліплено вчора льодовик, мама простоїти всі різдвяні свята. Максимко боролася за бровком, що чим дуже біг, несучив зубах саморобну різдвяну фігурку. «Біжи за ним!» – гукнула мама. «Він не втече далеко, довго не будь. Зайти по дорозі до тітки Орисі, поклич на вечерю». «Добре, мамо!» – Максим дримнув за собакою. «Бровко!» – та тільки вступив за ворота, як світ навколо закружився. «Ой, лихо!» – хлопчик озирнувся. «Де це я?» «Не бійся, я з тобою», – прогавкав Бровко. «Ми вчора в цьому світі. Нам терміново треба знайти чортеня». Воно вкрало різдвяну зорю. «Ой, а як же різдво без зірки? І для чого тобі моя? Не може бути свята без зорі, а сорнородна зірка налякає чортеня. Ти її робив для того, щоб нести радість людям. Ісус народився. Тож, Гайда, треба поспішати. До вечора мало часу, а мені ще треба до тітки Орисі». Максим за боком бігли стежками чарівної країни, дивуючись чудернацьких птахів, золотих дерев і білих пухнастих маринок прямо на дахах будинків. «Я з вами! Я знаю, де бушкетник!» Маленький англядко в теплому білому светрику сіла на золотій гілці. «Сам я не дам йому ради! Швидше!» «Ха-ха!» – засміявся чорток, коли стежку повернула за ріг до вижної ратуші. «Я не віддам вам зору! Навіть не просіть!» «Але ж без зорі не може бути святої вечері! Всі діти чекають на зорю, щоб повідомити радісну новину!» – вигукнув Максим. «Мені все одно! Віддай зорю!» – різно гавкнув Бурко. «Або ж ночувайся!» «Ні, ти сам винен», – взяв до рук свою зіринку хлопчик. За спиною в нього з'явилося наглядко. Насупивши брівки, рука дибки стала шерсть. Якщо чортеня вирішить втекти, тепер зловить його. «А, так нечесно!» – вигукнув не слух і спробував втекти. «А ні!» – Бурко міцно чепив хвоста. Наглядко стало перед чортиком. Руки в боки, а Максим високо підняв свою зіру. «Нечесно красти зорю, красти свято!» Сердито мовив хлопчик, забрав чортеня зорю і повернувшись до Ангелятка. Присоромлене чортеня тихенько втекло. «От, тримай, віднеси на місце!» «Дякую, дякую! Так добре, що зорю повернулась! Нам пора!» Світ знову закружився. «Бувайте!» – почулося. Максим з Бруком опинився біля воріт тітки Орисі. Хлопчик запросив на вечерю і побіг додому. А ввечері на небі зійшла зоря, сіра діли, колядували. Христос народився.